А першим ділом, що треба зробити? Це... Не ти ячмінь. Це основний квест? Це відноситься до основного квесту. Це прийди, Богдан, до мельниці, пожалуйста, Мадорою. Кого там тебе ремісло вкаче? Вона не працює, вона не крафтиться з зерном всякого. З пшеницею не крафтиться? У вас ячменем должно... Дай мені гнуться. Як називається ячмін? Скажи мені. Англійською не знаю. Чесно. Кроме від, Тарас, я не знаходив нічого. Я тобі повторюю ще раз. Ось ти підходив до цих... Як його? До оцих колосків, що біля зліва від... Нижче трошки, точніше, скелета торговця. Дай мені... Правильно. Да, я підходив, і я зібрав звідти їбучу пшеницю, я з якою зробив їбучу, блядь, це, їбучу муку, і потім, блядь, це, тісто. І тобі я кинув пшеницю, блядь, бо то була пшениця. Так, не так, так. О, що? Персонажі перемістилися, ну, в мене там, де я перерозподіляю персонажів. Дивіться, тут є сохранення, хорошо? Можна я тепер загружусь, подивлюсь, чи там дійсно пшениця, я стану... Давай. Сохранення після бою. З пауками. О, не з пауками, а з цим... З крабом. Чи це до цього був? Чи ти не пам'ятаєш? Ну, зараз я гляну, все рівно. Та зачем ти чиниш? Я ж щас все зроблю, брат. Ну, загружу, брат. Собрала. Ну, то вже собрано було. Знову загружусь. Подождіть, пацани. Почекаю. Не знаю, що це за сейф. А тут боїв не було після цього сейва, так що я щас... Можна тепер загружити? Почекаю. Так яка різниця? Я дивлюсь, чи воно є в мене взагалі що-то в цьому інгредієнтах, блядь. Яка загружаю. Не дивіться на те, що я пізно загружаю, я просто хочу подивитися, як воно виглядає, як називається.
Бла-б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 ла. Без розмов, бліз. Не йди, дай я візьму, будь ласка. Мішок я чміняю. Там один мішок ячменя тільки оце. Подивись, як він виглядає. Ти взяв його. Мені взагалі не видно. Ніде. Він в квестових предметах просто. А чого не було пізніше? Коли ми загружалися, я не бачив нічого. В квестових предметах тоді теж перевірив. Так ви що, типа, скрафтили хліб із пшениці, но це було не квестове, типа? Я чуть не понял. То значить інша пшениця була, я що сліжу, блядь, за тим, що я підбираю? Прикол. Да голову посреди сайту будемо. По ідеї, якщо це квестовий предмет, він мав тобі просто даватись, коли ти юзаєш щось. Там треба соєдинити його із жерновом. Я не можу. Він не може мені датися, ну вони ж не можуть передугадати, що я пихнув жерном. Подивися в квестових і в цьому. І в одного, і в другого. На. Блядь. Спасибо. Знаєте, що нам дався сундук для тіня брівих шмоток? Що? А, в головному цьому? Ні. Інвентарі в мене зараз. Бо той, хто підбирає тіня брівну шмотку, він зразу кладеться в цей сундук, щоб не заражати нас. А, кровавіка ото? Контейнер для кровавика, воно називається, чи якось так? Bloodstone Cage, не знаю. І воно не заряджає, не заражає тоді нас тінібрі? Угу. Тебе вода є, Бордон? В цьому? Ну, взагалі. Сейчас. Або Андрей, глянь. Щоб я з відром, за відром не ходив. Подожди, що гляну? Чи вода в тебе є? Там воду не підібрав, щас, ні, щас, да? Щас, а, в мене пуста бутилка є. Ну, води немає. У мене куча пустих бутилок, але бутилка з водою теж є. Щас, чек. У мене немає води.
Пусти бутылки Богдану отдавай. Банки, я ж кажу, все хуйня. Мадори, все для крафта Мадори. Крафт, ремонт, Мадор займається. У мене арбалетчица займається тільки підбором лута, все. Є бутылка води, чиста. Ну, не чиста, дай я мені. Просто буду, короче. Да. Кинув торс. Хорошо. Ти кидай Мадори. А, відро можу тебе ще кинуть просто. Бутылка води об'єднити. Блін, тоже. Блять, отмички були, Мадора. Ясно, бутылка не підходить, ладно. А хто відро? Відро мені накинув. Я. Чи він не собою носиш, ти дебил? Да. Ну, я їх подобрав просто зараз в склад. За шолком подобрався. Да за карточки ще є мікунба. А де колодязь? Тут є колодязь. Тут ящики не знаю. Там є колодязь. Я знаю, блядь, я не зміг залутати все місто, блядь, навіть. А ні, біля входу в місто, в мене. Найдіть мені хтось колодязь. Це. Чо за хуйня? Чо я не можу зламати, блядь? А, четвертий уровень злома, хуйня. Що там у мене буде? Блядь. Сверху театра, сверху тебя, сверху тебя. Сверху направо, сверху направо. Налево, так ще направо? Сверху налево. А, сверху налево потягнули. Побачу, спасибо. Так. Господи, Андрей, ну відра, це ти, звісно, красава. Я старався. Новий Подавай. Рецепт. Відро води. Це рецепт. Сложно. А, кстати, що буде, якщо випити ціле відро води? Наверное, нічого поїдеш. Кажется, замедлення, блядь. Нет, сначала замедление, а после этого влажность. Нельзя, не вообще здесь-то не можно. Влажность, блядь, влажный. Сусло, так вот. У мене є сусло, а далі що робити з суслом? Подрочить мені. Та ні. Нормально півась. Не сработало. Питався. Подрочить. Тут є взагалі якісь дорогачі, блін? Да, куча. Я зустрічав одного, блін. Де тут таверна займеш? А перегонный куб. Точно. Перегонный куб тут был. Нам надо что-то, чи ключ найти для тролля, чи цей, чи рассказать про то, что цей дебил заубил ключ. Ну, по идее, тут там дастся организм, типа якась херня полезная, якщо ты сдасишь его. Ні? Не знаю. Я можу почитати. У нас квест даже є. Називається... У нас, кстати, деякі квести не виконуються. Вилазка к маяку у нас не виконалася. Нашествие нежиті теж не виконалося. Це та неудачний експеримент Арху не виконався, то, що ми не супроводили цих дебілів в місто, ну і все одно не виконався. І... Сейчас скажу, що ще. Щось там під землею називають. Пропавши. В ту корзину з овочами, пізде, блядь. А, поиски короля брака у нас не виконався. Типа, ми ж його даже вбили? А, ні, ми Тобрія вбили. Тоді ні.
Спуск под землю у нас на Вейкмане. Мы нашли сеть магических зеркал, типа самый последний в дневнику, и спаслись от рыцарей смерти. Теперь мы оказались в самом центре храма. А то, что мы уже вылезли с того храма, он, блин, не знаю, не просчитало. Так, я знаю, що далі робити з віскі, треба принести його тому гобліну, той, що у нас вдома. Я знаю, що срало мій інвентар. Що? Це книжки по моду. Типа, які описують там зміни, всяку хуйню, я їх не викидую, типу, мало ли, надо, блядь. Я викину їх 5 штук, і в мене нормально стало все з інвентарем. Ясно. Головне, сумки нормально працюють, а книжки про мод всрали в інвентар. Чё за хуйня, блядь? Кстати, у меня куча кошелей, вам не нужны куча кошелей? Ты передавай, про сумки, типа? Вони важать 1 кілограм, именно кошелі, ті, що не стоят 144. Да, це знаю. Як... Ну, це рюкзак так, називається. А чё-то, чё-то не приклали тупо якось. Так, ну, я дещо це, ну, мій головний персонаж, Тарас, та я деякі кошелі сохраняю, наприклад, я там шмот, який оставляю, який мені можуть понадобитися далі, наприклад. Якщо я теж один оставлю, мені подобається, адже я тому волю. Чо алмази, два однакові алмази не стакаються? Чо за хуйня, блядь? Це бред. Вони тупо однакові. З однаковою ціною, з однаковим писанням. Подивись, подивись, Андрій, подивись, який я красавчик. У мене шлем не літає. Не літає. Слушай, подоза. Я вже отвик. Ой, стоп, подожди, Тарас, извини, я тебя забыл крышку кинуть. Яку крышку? Шо? Бил. Знаешь, сколько у него кошелей в банане раз? Шесть кошелей. Я знаю, что любых хранить. Так я же наутал, ты мне сказал, вот зачисти все в том подземелье, типа, забери все, я все забрал. Ну, типа, все же осталось. Что тебе еще надо? Ну я еще сядя, кстати, не ставил. Шо? Бутылка пробила сквозь шкаф. До русски полетела она. Опа, подвал. Люблю подвалы. Ясно, в мешку из картопли рубин. Я так и люблю. Лол, бочонок меда дає плюс 1 до інтелекта, плюс 5,5% лечения, 15% сопротивления яду. На, Богдан, я тобі все скину, Мадорі. Прикинь, коли говорили про це? Як у мене щас? Щас я гляну. Ага, тут ви все залутали? Без удачі? Ну, нормально так. Ну що, все залутало? Ящики я не лутав. А, ну... Всі ящики залутали. Я йому попросив... Я думав, що він тільки хавку залутає, але він і ящики теж залутає. Кстати, а що це за м'ясо? Та йобана. При тому, що він пропустив частину. Ні, не пропустив. Ну, я вже два знайшов. Именно, которые не открыты вообще. Да. 3, 4, 5, 6, 7. Бывает. Так. Просто они эти не отображаются просто, типа, золотые? Они отображаются, они светятся жёлтым, блядь, золотым, а не белым, блядь. Я прямо сейчас подойду, мне интересно. Блядь. Давай. Так, 8, 9, 10, 11. Так, два десятка найдем. Ох, хлебушек. Я не понимаю, где лута вообще. А, воу, ты в этой комнате? Нет, это вообще не доходит. Так, навіть якщо не доходит. Я в тій кімнаті найшов 11 штук. Окей, окей, окей. Секунду, давай, сейчас, подожди, где? Покажи хотя бы направление. Ты про шо? Ну, типа, ты уже все тут открыл? Тут да.
А, ну ладно. Так я тільки тут знаходив, тільки що, блін, все. Я тільки що зайшов в ту кімнату. Дріни лутай ящики, ящики лутаю я. Все остальне підбирай, що іменно підбирається через альт, світиться. Мені, кстати, оце долутаєте усе, і мені треба в цей, на секунду в... Нахуй я бочку взяв? В чому, в наш дом. Викинь бочку, блядь. А що там? Це, та квест довиконаю, і мені треба... Я пірокінектику 4 прокачав мастера, скіл качну у цьому. Або хоча б я куплю. У... І мені треба в чародійство теж. Ти чо твою мать заїбала? Тут бочки, поняв? В підвалі це мені бочки. Вони не відкриваються, блядь. А... Зразу беру цей інвентарь, блядь. Нахуя не пойму, ну ладно. Чё за хуй? Я сейчас хавки нароблю, можем вообще зельками не пользоваться. Я на... Тут стики хавки. Просто, блядь. Нахуя воно? Ну дай минус 1 швидкості і хиля 5% хп, все. І даєш цей опьянення. Нахуя? Що за бред? 5% хп, це повна шкода. Так куди ти, блядь, пізда йдеш? Можу вилок натирить, будем чистить. Все? Зачистил? Нет, тут же дохуя. Я же это в подвале до сих пор, блядь. У тебя Андрей чисто? Ну, я чисто. Частично. Вилка. Вилка. Как я буду подвал чистить? Коком кверху. На пятому уровні скільки всього можна вчити? Шість новічка, чотири адепти, два мастера. Да, мені треба ще й воєнне діло трошки прокачати, то що... У мене ще два скіла адепта, не можна, і два скіла новичка. На четвертому рівні.
пироманта. Ой, пироманта и цю. Так, пирокинетика. Четвертый. Один мастера. А. Просто на один мастера меньше. Лол, уже требуется 5 для опознания. У меня сколько нема уже. Знание легенд, знание легенд. Мне, блин, мне левел надо. Ой, блядь. Почему дорог под кровотечением, ничего не понял. Подожди, все под контролем. Все под контролем? Отвечаю. Все норм. Я уже съебал. Ты решил Мадуро поворовать, что ли? Не, Мадуро заодно просто. Да. Как это место называется, блядь? А, сейчас гляну. Тут... Шо? Алтарь странствий... Phantom Forest. Hunter's Edge. Да. Призрачный лес. Шо, тапаемся? Ну, можно, но я не всё долутал. Где ты верный такие не нашел? Толком. В таверне сидит королева. Ты там был? А, то, блядь, ты хіба таверна, где там нема торгашів ніяких, блядь. Нема торгаша, да. Ну тут и верно. Бо вони там кричать, налей мне еще выпить. А, орк таверна, я понял. Я тут ніхуя нема.
А що за цей костяний тотем? 550 коштує. Чулки продається. Я думаю, його скидували. Для чогось треба. А костяним тотемом воно визиває нежить. За допомогою костяного тотему. А нахуя він нам? Ми теж типу змогли? Не знаю. Ну, поїхали за ним, блядь. Оп. А що тут сталося? Що тут затрясеться? В мене вогняний шар попав. Огненные шары мотыляются. Что еще за демон? Не буду с ним говорить. Раз дві були спут пів хп, чи мені так хп показує. Смотрите на Вульграфа, да? Этот рассказчик, конечно, прикольный чувак. Ясно. Я попросив його зі старий цей. Я попросив його состарить віскі, і він каже, тільки поосторожнее з цим зельєм, я тут немного отхлібнув. Так, я можу ще одного... А, тут я вивучив себе. Так, я можу... Один адепта. Скільки? 6 і 2. 6, 4 і 1. Я можу. Хорошо. У мене зараз... Чотири і три. Значить, я ще можу вкачати... Ходить 4 скилла з чародійства і 4 з піромантії. Так. Якої інгредієнтів немає ніяких? Там якихось ниток, блядь. Все вже перекинув. Все вже. Блін, нахай мені бочка. Не можна уничтожити предмет, блядь. А, можна. Знаєш, що я не учив, чувак? Знаєш, що я не учив деякі ці стойки? То, що для них требується щит. Щит. Щит? Та рейдж можна і учити. Таунт мені не треба. Breach defenses. Perform a whirlwind attack that hits enemies around you for... Це не урона, плюс огнем, а це те, що дає оружие. Low their physical resistance and bodybuilding and taunts them. Це нема, я хочу його, у мене немає. Не прокачано це герой. Я ж броню качаю, щит багато. Weaken your target. Flurry. Shackles of Pain. Тобі Shackles of Pain можна прокачати. Да, ну... Такого. Ти
Так, це все, що тут було, виведено діло. Чорна піромантика. Так, це є. Burning Touch. Огненне касання є. Флей. Бросок волшебного зуска жара. Але мені все одно треба в ліс. То, що тут немає чародійства. Ок. Сини, ви мене чуєте? Не хочете сказати? Що? У нас тут инку горят, если что. Давайте быстрее. Давайте быстрее. Сейчас, секунду. Серьезно, они сейчас вот того сгорят. Один сгорел уже. То вон его зарядятся. Наверное. Да его трогать можно. У них всякая хуйня была. Сейчас еще не провели ни одной битвы, пацаны. Значит, так твоя судьба. Все, улетаем здесь. Вот какая-то фигня отбывается. Чародейство ж немає, да? Не да? Цех, чего в повітрі є чародійство? Чародійство є, вроді, подожди. У воздух. У воздуха вроді лук. Не, лук у води. Подожди. Есть вода, вода, подожди, есть вода и ассасин, воздух. И что? Сейчас я чекну. Так уже повітря одразу провірю. Не, я лёд провірю. Повітря і
Так це ж повітря. А, ні, це вода. Вода і лук. Вода і лук, а в повітря я зараз прийду. А в повітря асасін. Нема чародійства. Чародійство все-таки в цьому. У землі виходить. Там земля і чародійство. Давайте, в ліс луку. Почекай, чекай. Тарас, іди сюди. До цього, до води. Ну, до. Так що, я... Купи дощ стріл. Хорошо. Відкрився, бо по левелу раніше я не підходив. Він Феррус. Єсть. Андрій, у тебе там мастера з воздуха нема, в повітря нема нічого? Тобі не треба? Просто все-таки, що, я не, просто не знаю, що у тебе мастера повітря є. Андрій? Андрій? Де Андрій? Дрочит. Я тут. Давай, Андрія, тепер ще йому сюди. Да, щас. Просто станемо біля нього. Тепнемося. Куди ти побіг? Щас кажу, щас станемо біля Андрія і тепнемося. І Андрій. Я ще куди ти заєбут, щоб ко мені ще підходить? Я сам подивився. Коли ти не відповідаєш, а потім валяєш кулаком. Мені треба купити скіл. Я тут сижу. Так ми до тебе півчаса говорили. Я тут сижу. Да, Лил, серйозно, ну, у мене просто звук слабенький, я слушаю, можна. Кинь мені зараз цей, чи ти кинув? Вже кинув. У кого чародійство? Скажете? Чародійство я тоже чую, у кого сосинавит. Это в таверне второй этаж. Ага, спасибо. Сейчас я в цей зайду, гляну, що у цього мужика. Новенька. Я взрив не забуваю, бо він не завжди ефективно. Дощ цілу думаю получили. Саронг. Плюс 1 до локості, плюс 20% сопротивлення воздуху, плюс 18% сопротивлення тіньєврі відкривають навик визов воїна нежить. Кольцо. Плюс 1 до стіла сложення і резисти. Землі 20, в повітрі 20, тіньєврі 18. Та, вроді ні. Ні? Це шлем 46 броні, 3 ініціативи, 83 хп, невосприимчивість к ефекту сліпота. А от это можно, подожди, ще раз можеш повторити? Плюс 3 до ініціативи, плюс 83 хп. Це невосприимчивість к ефекту сліпота. 16 уровень, ловкость 9 надо. Ну это мне как бы идеально подходит, только у меня не 16 уровень еще. Кого? А, 16. Тогда 16. Все, тогда окей. Не, подходит. Можешь? Хорошо, посох. Не, посох говно. Тепер... кинжал... Льда. Тільки не знаю льда, а демажа воздуха. Ладно. Шанс 10% на... Шанс 10% наложить ефект оглушення, шанс 20% наложить ефект окам'яніння, плюс 1 до 1-ручного. Не знаю, чого все 1 до 1-ручного. Не ламається. 43-72 демага, 4-7 повітря.
Ну да, ёб твою мать, тут колечко, конечно, блядь. На кошту 10 тысяч, но это плюс 2 до телосложения. Плюс 2 ініціативи, ой, інтелект, плюс 2 так, до сили. Куплять чи не куплять тобі це оружие? Ти будеш його юзати чи ні? То що, да, бабла да. Немає, вообще 8. А, стоп, якщо бабла, якщо бабла ні, то лучше не надо, у мене є нормальна пуля. Якщо в обрез, то лучше не надо. А от шлем по-любому. На тобі шлем. Вольгоров. Чого бабла нема? Ти не продавав останнє, що я тобі кинув? Все я продав. 10 тисяч я не продавав. Тоді потім я на кую кучу говна. Шлем чутенький виглядить, кстати. Зацініть шлем. Чуєш? Іди сюди зараз в куйницю і купи тут говно всяке. Щас, дай я скіл собі куплю. На другому поверсі. Де ти знайшов чувака на другому поверсі? Та вірно. Тут взагалі нікого нема. Пусто. Андрій? Йоу, там є чувак. А, це не в этом городі, воу. Це не в этом городі, я перепутав. А тут я взагалі не знаю, де. А, подожди, вот я там на тушке. Не, не в этом. Тушки, стоп. Тут взагалі нема другого поверха. Есть. Ну, тут, где він бігає, тут нема двух поверхів. Все, все, знайшов, спасибо, все. Нашов? Где нашов? Скажи мені. Ось тут сидить ось, блин. Так, мені можна ще два новичка, ще один адепта і один мастера. Low resistance skill book. Malediction, це є у мене. Новичка раз. Це єсть. Лечить за счет енергії врага, наносить жертві. Окей. Сейчас я тебе приду, подожди, подождите. Я выучил ресурект. Лук срочно. Ой, блядь, блядь. Це надо титула. Скільки ресурект? 6. У мене експлода вже вивучив 22 скіла. Куди мені йти?
з кузнеця скупить говно, ти казав? Так, да, всякі. Так от тут, у цього чувака тут куча говно. Були честі, кстати, бо. Я думаю, купляє вже злитки теж. Всяке говно, з якого можна крафтити. Злитки, тряпки, там якісь кожу. Нитки, голки точно завжди купляй. Ж кажу, банки для цей зеляк, бомби пусті. І всякі трави, всяка хуйня теж. Тут я веревки 4 штуки. Передомус. І зараз в іншого кузнеця теж все. Тут один кузнець, чи два? Я вже забув. Там ще є в таверні то... якийсь чувак теж внес бомби там пусті. Андрій, тобі нічого купляти не треба? Я прочекав, вроде нет. А, единственное, обувь. Было бы полезно мне тоже там заменить, ну, броньку, но... Что у нас было, проблема там, пиздишь. Мадори. Просто игра, наверное, разрахована на... Лол, а це тут топор. Бердыш штурмов. Лол, це одноручний топор? Богдан. Так він не багато там дамажу, я бачу. Тут такі червоні якісь. Плюс 2 до тілосложення, плюс 1 до одноручного, плюс 56 очків здоров'я, 12% шанс накласти оглушення. Да, він демаже небагато, але 17 уровень требується. Може купити тобі його все-таки? Коштує 3300. Це на який левел? 17, а на який 16? Да. Можеш купити. Подождати. Ну просто плюс там 400 хп виходить. І шанс оглушити. Так купляй чи ні, рішай? Не знаю. Просто в мене цей мічик, де ще ж скіл відкриває реген там. 90 хп дає. Так тоді ще кажу, щас рішай просто. Ти ж граєш на рішай або да, або ні? Не, наверно, поки. Поки в мене з хп взагалі проблем вже нема. Ну, Мадуру ні разу не вбивали, блін. Не добивали, скажімо так. Де чувак з цим? Чим? Ти ще казав з бомбами? В таверні крайній, там де сидять три дебіла, в яких продається всяка хуйня. Короче, подивись, в таверні де три чувака сидять. О, тут тетива даже есть. Блять, купи. Непрочная жила, це не тетива, сорі. Так, в общем, я закупився тобі. Снайпер, це теж куплю, куплю. Цього у нас хвата. Подивіться, найдіть мені бабу з ім'ям Нали. Ну це, блин, не йшов зняти. Вона десь на вулиці може стоїть. А хто вона, торгаш? Ні. Просто небісь? Так, да, квестовий НПС. А от тебе лучший поїзд. Так, Андрій, я кажу, у тебе є мастерський скіл на воздух, на повітрі? Нет, но я могу его прямо сейчас... Подожди. Мастерский скилл на воздух. Один есть, да, уже. А, ты ж два можешь прокачать. Подожди, начнем с того... Секунду. Так, у меня пятерку аэротрубия. Из норков мастера у меня... Сейчас скажу. К, нажми, там повыводим. Так, из норков мастера у меня одна цепная молния. Вот. То есть я могу еще выучить одну. Ну так, що ж ми ждем? Мастера ще є, міняють містами двох персонажей.
Ось. Чо ж... Та ні, я... Чо ж ти тоді там не сказав, коли ми були у... Я перший раз забув, во-вторых, там без нормальних скилл. Ну, типа, менять местами такое статьи, знаешь. Ну, двох персонажей не значить, що тебе, що це тебе. Ти можеш поміняти мене, а це або Вольграфа зі мною, наприклад. Або з Мадори, допустим. Представ, ти Вольграфом вириваєшся і свапаєш. Ти мажеш, типа, зразу заражаєш, свапаєш мене, і я б'ю іншого персонажа. Або свапаєш це Вольграфа з Мадорою, і Мадора таунтить усіх. Типа, це зі сторони виглядає тупо, ну насправді не дуже. Не так тупо, як кажеться. Ну, тут ще є Make Invisible, Swap от, і Шторм. А що Шторм робить? Ну, типа, тучку робить, вона там молнію пробігає. А по ідеї це як штормова стріла роза. По ідеї, мені так кажеться. Щас, чек. Ну ні. Так, Create Lightning Storm. Randomly picks 80 targets and deals XYR damage. Ну, короче, просто делаешь огромную тучу, которая там 10, там 8-10 случайных, типа, с целью выбирает дамаж. То есть и вас тоже. Ну, что такое? Не, можно начинать из этого. Там 80 ударов, да? 8-10, 8-10 целей. То есть, типа, грубо... Нет, целей, да. Всех. А, еще раз прочитай меня. Create a lightning storm that randomly picks 80 targets and deals... А, 8-10. 8-10, да. Мне 80, почему-то перший раз. Да, я понял, да. Я не люблю це місто, блядь. Тут багато роботів, но, блядь, нема де переробити це говно. Нема кузнеца, який дає, блядь. Все, давайте, тепаємося до... Все, ми вже все зробили, давайте я сохранюся. Чи в Теї ще злітаємо, ти зробиш собі арбалет улучшиш? Ну, в те. Чи Андрій вже хоче бомбай? Це надовго тобі? Не дуже. Ну давай, дамо тобі це 5 минут. Я ще глянемо, що там є мастерський скіл на аеротургію, Андрій. Тоді улетимо десь. А, я ще тобі гамно щось це скину. Що не купив. Там багато. Тут теж можеш купати, поки. Подивимося, як у мене буде з грошима діло. Так, це копійки херня коштує. Банки взагалі там по 2 копійки. Чувак, я 1000 потратив в одного і 1000 в другого. Ну, блядь. Я зараз скрафчу ці... Накрафчу тобі тапок, блядь. Будеш їх продавати. Давай біжи, пізда. Чого вона така? Боже, вони не мають тебе, блядь. Я забув, який крафт. Ось, я тобі прочну жилу даю. А чи ти плакала? Чи що це? Чи ти витираю? Чи що за хуйня? Спіртом. Кришка від бочки. Спасибо, Андрій. От надо було. От, Андрій, я дивлюсь і бачу, як в мене появляється, блядь, банка з водою. Це хто? Кіно. Це я. Та чо мені на ньому дурю? А, я случайно. Я через праву кнопку. Случайно. Часті так швидко зробила, що, блядь, вийде. Хоча б можна, блядь, ремеслом займатися, блядь. Ти кінець їбучий, блядь, не дає навіть, ти розумієш? Виковать что-то, блядь. Кажи, типа, ты охуел, типа? Все, все передал говно. Так что, Андрей, что-то тебе куплять еще? Я бы не отказался от сапог, если честно. Та про скилл я кажу. Сапоги я не могу. А, скилл? Шукай, ходи себе шукай. Просто скиллы... Я скрафтив тапки из тряпок.
які коштують 460. Прям тепер це ж і дешевше, але все-таки. Одна тряпка, походу, це 460 було. Зараз кращу їх просто, блядь, 12 штук. Клас. Тапки, які дають три елементи, одне з яких скритність, друге воровство, а третє сопротивлення повітрю. Просто офігенні тапки, нікому не нужні. Андрій, перед тим, як ти скажеш, скритність і воровство, не надо. Ні, я ж такий, да, я поняв, що це не вийшло. Ні, чувак, це ти кидаєш, знаєш, за скільки я їх продаю? Mm. Подожди, я кидаю, по 186. Ну і що? Це тряпка, блять, вона пару коштує. Я скажу, що дорого. Тряпка. Одна тряпка єбуча. Що, на купівлю 202, а на продаж 146. А тут даже немає мастерського скіла. Ну, не хотів, значить вже й не будеш. Так, зараз ще тапки тобі подивлюсь. Ти тут дивишся? Я піду до квартирмейстера. А ти можеш тільки сірі робити шмотки? Чи ти роз сірі, а з сірих крафтиш пізніше? Чи походу тільки сірі, блядь. Тут немає якогось інчанта чи ще що? Я не замітив. Чи шанса на це? Короче, пусто. Дупіль пусто? Та, блядь. Бронстрим. Так, хорошо. Бля, мені надо ті товари, не знаю, які, блядь. Найди. Так. Ладно, щас загулю. Шо? Богдан, щит. Хороший металлический щит земли, який дає плюс 0,2 до перемещения. Ну і ще 19% шанс блока, 21% сопротивлення землі і 27% сопротивлення води. Не хочеш, Мадоре? Та ну, успіт, нафіга мені особливо успіт. А що він дає ще, крім успіду? 27 воді і 21 землі і 19% шанс блока. 19 маловато, цього 25. Ну 24 там я обнаю трохи. Хорошо. Так, все. Ти якщо зробив ТТУ, так все влітає. Не зробив. Подивись в інтернеті, які робив. Так я дивлюсь. Походу цю нитку, блядь, єбучу, можна тільки купити. Яку нитку? А з якої крафтиться ці? Як вона називається? Не знаю, на англійському синю. Я не знаю, як це читається, блядь. Із цих двох робиться тіто. Я не знаю, вони були, блядь, вроді їх дохуя було. Я в лучницю взяв. А, я все, я не йшов, походу. Подожди. Я походу найшов. Сука, блядь. Та шо за хуйня, чого не додому не крафтиться? Наверно, да. Може розселить мою цю. Так я все равно не сплю на цьому. На постілі. Спокійної ночі. Так, що за бредор, блядь?
Ёпту мать, цей інвентарь просто не буває, блядь. Я не можу нічого розтакати, блядь, ніхуя просто. Яку тобі надо, ти тобі обична? Вона одна? Да, поїдем. Ні, не можна, що надо цей, цю херню одну. А з прочних, типу, не крафтиться з цих прочних ниток. Я тільки що тобі дав ще одну нитку, жилу. Ну, з цих жил не крафтиться, говорю. З прочних. Так я тобі здав іще просту жилу. Проста одна, їй не вистачає на дві, блядь, сказати, що зробити. Ну що, топимося вже там, більше немає ніде. Я все подивився, все викупив. Блядь. Пиздец, а ну попробуем скрипти. Андрій, до фонтана топись. Ой, не до фонтана, до Богдана. Ладно. Фьюз, нахуя фьюз це, блядь? Ти фітіль це зробив. Так нахуя він? Вообще, блядь. Ну, для гранат. Так ты именно что для гранат их не юзают. Там надо просто граната, блядь, и внутренность граната, блядь. Сейчас секунду, что я даже попробую. Нитки с нитками. Что делаю, блядь? Ты нитки, блядь. Ебать, вроде я что слепый, блядь. Кучений такий. Це трешак, блядь. В інгредієнтах. Понимаєш, у мене їх, блядь, мільйон просто, блядь, я не можу. Вони очі, блядь, розбігаються. Даруй. Чо тут поиска нема, блядь? А, хух, не шо, блядь. Дорогу. А нитки з нитками не крафтяться. Ой, я їбав всю хуйню, блядь. Дорогу. Андрій, ти тут? Определенно. А ти определенно? А ну я з заліза просто зроблю мечик, нічого ж. Давайте, сумоньте мене. А сталі сокири. І тобі позаскільки ти загониш. Красив, ти покрасився? Или мені кажеться? Кажеться. А, херня? Ну ладно. Хоть так. В смысле, я покрасився? Нікому треба рушку заточити? Ні. Або я домапну? Ні. Ну я не міняв зброю. Ой. О, блядь. Пиздец, ну ёбаный в рот, пиздец. Туда фінішніш. Де? А? Сюди. Я метку поставив. Так, на глобальній карті. А, стоп, тут пройти не можна. Дай мітку поставлю. А де можна? Тут же можна було пройти. А чого тричить? Стоп. Вів називається мітка. Угу. Mm. Сюди.
назву Вив. Вив. Вивер. Вивер. Вифер? Вифер. Вифер. Малафин. Вафля? Нам зовсім протилежний бік розвертається. Андрій, ти рвався в бой. Єсть. Такое. Так що, йдемте? Ну, я йду. Не, може ти прежний спрос. Вот раз. Я поставив пірамідку. І за цього в мене убрався, убралась кровать. Ну, скіл кровать. Ну, походу, Тарас із заліза. Волькер щось заподозрив. Такий то кровавий слід, видите? Тарас. Із заліза невигодно, походу, робити шмотки. Ну, поки що, по крайній мірі, не знаю чого. Пацан, тут кровавий слід, якщо що. Он світиться там. Да. Вот, прямо надо мной, подо мной. А тряпки скупай, Тарас, если що. Да, я бачу. Чуєш? Тряпки по-любому скупаем. Хорошо. Надо тины заревнять просто, я так тут не сильно не интересен. Ну, знаешь, что залезу там за сутку коштую вроде. Ты знаешь, что... Знову кров. Да, так и важко, конечно, не заметить. Восприятие слишком надо, блин, велике. Шо, блядь? Ложка коштує, блядь. Вердохлювом. 900. Я наручі собі знайшов. Богдан, тепайся. Щас. 42 броні, блядь. Отходь, Андрій. Ми будемо, скоріш за все, з ними ще збитися. Ти тут, Богдан? О, блін, да. А, здравомислі у мене два, і у нього. Він виграв. Ну, бой так був. Де я його бафнув? Шо, мене їбана щас? Да. Ну, кого ще, блять? 413, блять. І увечі. Я б не здивався, якби він щас добив би просто мене, блядь. 403. Так ти ще вижив даже, вов? В смысле, блядь, лол? Я думав, у тебя хп там 400 там. Блядь. У нього ж всі шмотки на хп. На цей случай. Ну хоча б не мочочусь, блядь. Уже хорошо. Давай, блядь, пиздюк. Деф мене, блядь. Что за звуки, блядь? Что за звуки, ты дебил? Это не я. В смысле, я, но не я. Дебил. Короче. Нормально. Ну, пошли вы нахуй просто. Поглощено 292, ты бачишь? Сейчас будем оглушать. А, вони ще, це ж ще рейнджери. У них арбалети, блядь. І там ще барабанщик і шаман. Да, я бачив. Ну, рейнджер це, звісно, інтересний рейнджер. Слідопит, знаєш. Такі, що їх не заметиш, знаєш, там... Ладно, по ідеї, ворків, блядь, для їхньої, блядь, розміру, треба було, блядь, щоб в них арбалети були в рази півтора-два більше, блядь. У них арбалети, які там маленькі, блядь. Не, наоборот, нормально. Подивись, у него арбалет на две его руки, блядь. Очень, я очень рад, но понимаешь, вот начнем с того, что он железный, скорее всего, во-вторых, типа, если бы у них арбалет был бы больше, ну что, на слона таким арбалетом охотится, типа, или на кого? Ну, типа, для людей хватит и такого. Для людей можно было бы эффективнее что-то придумать, блядь, чем однозарядный арбалет. Спасибо, какие-то просто прекрасно. Оу.
Оу. Хорошо, оу, что я там не стоял, блядь. Сейчас, сейчас, секунду, я сниму что-то там. Сейчас я сниму. Хорошо, что я отсюда отошел, блядь. Мне тоже застанут, скорее всего. Там мои кровячки как раз рядом. Баф, хил. Огонек поймала. Комментарии просто. Знаешь, как в доте комментатор бы тоже так... Тихо, знаете, ебало, блядь. Болезнь. Нормально, нормально. Я постука в грудак, блядь, и чувак заболел, блядь. Мораль как минус. И хлопчик заболел. Отравление, заморозка, оглушение. Я вообще доживает это, блядь? Шо? Шо сделал? Я же я просто вынесу. Шо за забав, шо за забав? Парение. Спасибо. Чего надо я? Вон и летают. Чё? Типа поверхности ничего не делают. О, блядь, да. Охуенно, я сейчас же застанусь, якщо вырвусь туда, да, блядь? Да не, у тебя дело с уже нет. Ай, блядь, я знаю, что норм, блядь, типа любом застанусь. Клипаналы, блядь, ясно? Ну, типа, блядь, ну, знаешь. Ай, блядь, ёбай, мать, пиздец, блядь. Просто, блядь. Фиг, надо всіх застанути, всіх союзників застанути. О, застане в одного врага. Ну тільки ж не це, не мастерський скіло, просто добиє. Ще раз, ти тикни його ножиком. Он сам умрет, он сам, он умрет. Він хильнеться. Я в інвіз лучше. Він хильнеться і не умрет. Да? Чорт. Так я всі очки тут потрачу тут. Блять, ну хочеш, лиши його, хай нас точкує дальше. Я добью другим лучше. Я лучше этим уйду. Ладно, я сейчас добью. Давай, блядь, ты сука. Андрей? Да, сейчас. Тільки не взриває трупи ще тут. У мене взрив трупів вже нема. Я замість нього взяв дощ стріл. Да ладно, хай би був би. А, в мене ж... Блін, зніміть хто-то з мене цей вещий, блядь. Алло. Приміщення, ну і... У мене ходів немає, я стріляти не можу, блядь. Аптечка була, вона знімає вещи. Ну, а я проїбався, я добив того і стрільнув. Ну тобі ще й зменшена броня зараз. Не бачу. Я думаю, що мені робити. Не дохне. Ахуєнно, Мадора, блять, в стані. Два хода просто, блядь. Замість того, щоб розогнатися, можливо, когось збити з ніг. Просто встанчик. Андрій, може ти інший посох вибереш? Тобі ж був інший якийсь. Ні, так і повинно бути. Так, это как раз за легендарный. Блять, ну ты пидор. Зимы из мене, увечья. Андрей? Я может сдохнуть, кстати. Андрей? Нечем сейчас снять увечья. Лучше. Что ты сделаешь? Я увечья не снимаю. Я себя скинул с Мадорой. Вона невидима у меня стала, блядь. То вона типа элементарно. Это щит такой. А чё она там, блядь? Чё за хуйня? Она теревок юзнул. Да, но вона в мене посередине была, блядь. Прям за той калюжей. А теперь вона в кінці, блядь. А, теревка. Не, она пролетела до конца. Ясно. Пролетела до конца. Це баг. Визуально. Чому просто. Да, давай, Андрей, застанься мене там тоже рядом. Разок. Чё-то больно.
Вольверафу там тоже. Да-да-да, ее надо хилячить просто, срочно. Ладно. Вообще кривее. Нормально. Кривише, чем моя, блядь. Лол. Наверстый, наименьший, какие я избываю из них. Чё? Чё на три раза было? Шо? Четыре? Шо ты такие, блядь? Я вообще не... Якого хрена? Я вообще не ходил. Это какой-то баг, походу. Вона всі ходи потратила. Ну просто постукала. Вона всі ходи потратила. Якого хуя, блядь? Пиздец просто, блядь. Ноль ходів. А, я не можу. Я не можу, на забагана, чувак. Що за бред? Стоп, а можно вопрос, если чувак, вот, например, парит на поверхности, а после этого он падает, он все еще парит на поверхности, но в лежачем положении. Ты паришь всегда. Не, ну чисто научно интересно. Как это все работает? Парит, блядь. Пиздец, ты дебилизм, на. Ну, это бред просто. Просто сама все ходы потратила. Як так играть, блядь? Ты чё, человек-воздух? Человек-сифозник, блядь. Зачем ты накладываешь на себя поветрие, а потом вниз? Просто. Воздух проходит. Я на себя спешку из него вообще. А воздух сейчас проходит на следующий ход. Ты пизда. Вон у меня почему. Наконец-то, блядь, я хожу, она сама, блядь. Пиздец, yeah. Иди-ка сейчас юзну в цей, блядь. Стойку. Нормас такая. Фиана идея, честно. Просто что попало. Блять. Кстати, с меня этот слов. Меня с инвиз снялся, если что. Почему? Ну ты сдох ты. Не, а почему с меня инвиз снимается? Я просто. Не знаю, в чем прикол. Не, серьезно, в чем прикол? Ну, просто. Просто. Понятно. Я думал, ты хернешься от раз. Я улин. А, типа, сдох? А, понятно. Там вообще-то шанс попадания уменьшается при ярости. Знаете, когда орк уклоняется. Так шанс попадания при ярости сильно уменьшится. За 500 кисло. То есть вы не добьете, да? Нахуяно, з мене так і не зняли цей, окей. Кому? Кімон. Добей шимана. Барабанчик. Бей барабанчик раз. Ну я попробую. У мене скілів небагато. Таких дальніх. Барабанщика? А. Щас. У мене є. Ну-ка. Ну, пожалуйста.
Может бомбочку сделать, а? Не. Точно? Вы мы на 400 хп. Лиз. Без бомбы. Лиз без бомбочек. Я просто чекну. Да, раньше не вообще. Ладно. Я просто чекну. Я просто спросить. Не-не-не-не, ну там... Там реально бомбочка неплохо зашла, на самом деле. Чего вы так поправляетесь, я не знаю. То, что за до выхода хуйня? Там ворга шамана была. Чуточку-чуточку хипя. Там близко 100 хп. Фу. Повезло. Так воно все одно, воно рівномірно розподіляється, то не може не повезти. Так. Експлодович. Вокруг вас. Хуйня якась. Не дуже достає. Ладно, тепер. Я достаю? Не достаю. Ну ладно, так. Я добью? Не, нахера, наверное. Попробую. Ну, хотя бы так. Спотыкается. Что, 4? А, блядь, обидеть надо микросифер. Красиво. Курсивом? Курсивом, да. То бывает и уже. Тут не что тут делать, блядь? В гробницу кинул я. Чё? А что там за рычаг?
На все речах. Так що він зробив? А ну юзіть його. Чи вже не можна? Ні, не можу юзіть. Він сидить, але не можу. Один речах мені, типа, подивіться, тут одна зелена ця фігня. Один зелений цей фонарик і два червоних. Нам треба ще речаги знайти. Вольверов, наверное, то що речаги якось скриті. Лол. О, Specific 3. Мираж. Ясно, ізі, просто ізі. І тут речаг. Знаешь, самому невнимательному челику дать в распоряжение чувака, который должен замечать все эти штуки. Так, надо третій речаг. Може, це теж міраж? Ні? А, ось, пол. Міраж. Просто стоїть. Міраж. Стоїть речаг. Просто. Да-да-да. Речаг — це ілюзія. Міраж. Богдан, тут вази можна залутати. Чесно. Якось ходів, єдине, що не можна влучити ядом, це меч. Я не розумію нічого. Меч слишком портальний, щоб його лапати ядом. Вниз. Я вниз пошел. А, соберите отряд, понятно. Да блять! Я нашел в шахту. Я нашел. Я нашел. Все нормально. Все нормально. Все под контролем. Если это сделал Андрей, значит все нормально. Но зато мы портал нашли. Так що, ти не залутав там щось наверх піднімся? Та залутав я, блядь, я не відхилявся. Акуратненько там, акуратненько. Тут кістки якісь. Бдительний страж якийсь. Бдительний страж. А. Понятно. Окей. Я призываю бомбочку. Очень жесткий, кстати. Я призываю бомбочку, мне все равно. А что, больше пивхп, чем это мне кажется? Да тебе кажется. Охуенно. Баги, блядь, на багу. Вольф за маска, блядь. Скажи красивая. Это что за хуйня? Я глумная какая-то. Волосняя? Маска это нормально, а волосняя красивая. Я не знаю, как... Это же грива, это грива, лол. Я как безумный. ДЦПшник, блядь, давай. Сейчас, подожди, я думаю. Вредно думаю. Ладно, поехали. Просто, так сказать, проверим их на прочность.
О, так ну, нормально разваливает. Кстати, за счет лидерства у этой бомбочки нормальная инициатива. Она ходит рано. Раньше, чем все остальные. Посмотри. Тарас, это имба. Ага. Нам надо было титанический. Нам надо титанический словарь, чтобы было понять все стража, и ты там не билась. Да? Да. Вечный страж. Ну стражи так, конечно, выглядят. Шум не делай, блять. Давайте попробуем их убить. А потом взять слова. Не знаю. Логично, поддержим. Их 4, блять, да. Ну, не подальше. У каждого своя стихия, запомните. Видите, у каждого своя стихия. Добивать их протилежно. А хто його знає? Знаєш, логіка буває весьма странною тобі. До цього в воді є мінус 50. Цього до огня. Не протилежної, а їхньої. Вот, я ж подивлю. Не достаю, а все остальные типа как они бомбочкой отбиваются? Нормально или не сильно? Че? Ну в плане, ну короче, если я сейчас бомбочку скину огненную на кого-то другого, кроме как огненного, что будет? Не знаю, нижних 50%. А, понятно, ну ладно. Бафну всех, ну надо пятидельницу. Я пойду с севера разбираться. Что за огненный металл? Кто вызвал? Смотрите, как бомбочка ходит, прикольно вообще. И. А теперь... Да, Ров. Что? Пол стычки, что ли? Не бачу, как он стычки бывает, он стычки бывает просто, это жестко. Надеюсь, нас он стычки не бывает, а не бывает. Все, заоружаем. Заоружаем, Тарас. Вы на камшотят нас, блин. Тарас.
Да, я хочу глянуть, что они сделали. То же самое, блядь, не сделали. Чемодоровинг. Тихо-тихо-тихо-тихо, не трос. Промах. Не трос. Стой на глушении. Стой на глушении. Не, я это разберусь, типа, без проблем, все-таки. Знаешь, ясно? ПК. Чё-то не рассчитали, так сказать. Что они ваншотят. Ваншотят. Бля, не, хуйня. Я же не убью никого. Ой, блядь, один хит, ну все, мне пизда. Блядь, я просчитался. У нас были шансы. У нас были шансы, я бы и не проебался, и оставил себе хит. Думаю, лучше донатить без той книжки обучения, да? Аккуратненько просто еще. Да аккуратненько. Не, серьезно. Не, ну серьезно. 2200 хп. И вне ваншотят. Так, если они не будут подходить, типа, то все нормально. Они же недалеко ходят. Там стеночку изнуть, там могущий, там то, там все. Реально, не спокойно. Так, их реально убить ничего. Ну, из нашей кооперации. Наверное. Это, наверное, сасил на этом библиотеке. Подходит только на сейчас. Знаете, что я тикшую рецепты читал? Тут можно сделать типа обид. І з цим, блядь, типа, з риби або м'яса просто в печі, типа. Дивіться, воно дає один силий і вигіляє 15% хп, да? Потім ти можеш цей обід скрафтити з кружкою пива. І знаєш, ти получиш? Типа, гномі якийсь суп, який дає один силий і хіляє 10% хп. Тобто ти втрачаєш просто 5% хп і тратиш на це кружку пива. Шо, блядь? Прик. Це типа бонус? Вийди мінус 5%? Це взагалі нелогічно, блядь, я чого-то ніхуя не поняв. Може просто второй встречається чаще, чем первый, ну типа более чистый, типа, ну, более легкий встречається десятков. Так то прикол? Ні. Як ти цей? Тобі треба зробити по-любому цей обід, блядь. Для того, щоб зробити потім цей суп їбучий. Ніхуя не пив.
тепер, кстати, хз, що робить. Я тут не знайшов його. Лол, я знаю, що нам надо. Там у нас є місія, типу, перемогти Крис. Тише, не так. Хер сказав. В общем, чувак питається знайти волшебника, нашого союзника, з помощью Крис. Нам надо якось з ними справитися. Я тільки що прочитав нашу книгу. Знаєте як? Натерти сир мухомором? Ну, ядом. І це. І таким чином вони в криси потрапляються там всередині. А це сир можна самому з'їсти? Да. Ні, не просто. Давай попробуємо. Чисто таку прикол. По прикол. Попробуй скидати. Just for DCP. Богдан, поки зроби пару отравлених сирів і йди самі. А де цей... Загугліть, пожалуйста, титанічний словарь. Книга називається. А як його отравлять? Соединить просто. З чим? З зількою трав? Ні, з мухомором. Найдіть мені хто-то печку, яка не червона. В якій готується халка. А з мухомором. Що пару? Щоб сушати? Дом? Ні, там не це. Там не одна нора. Криси. А де хмора? А. І гриб, блядь. Що ж? Не зробив два. Прав тобі. Ну, койка зараз, там хоч і тут буде дуже. Що-що? Там койка повинен бути дом друїда. А де там? Зараз ще подожди. І вилез копечку. Бо у мене до хера хавки, а її приготовить нормально. Ніде. Там на вулиці дом друїда где-то должен бути. На той же локації. На вулиці написано. Если заблаговременно посетить дом друїда на вулиці, то можна написати словарь титана. А, хорошо. Тоді топимся. Дом друїда, там же. Не, ну слушай, ну тут, слушай, тут подожди, тут можно и их убить и за них получить экспу. А так ты экспу не получишь. А, тут у меня печки рахуются, понятно, окей. Так что не знаю, это раз на самом деле. Можно пробовать их рухнуть. Андрей, никто не сможет их фейтинговать. Никто. Жодна душа. Не, нужно, так и не нужно танковать их. Их просто нужно, не, ну, типа, не пустить себе. Все. Сагрить, после этого смотать и просто оттуда стреливаться понемножку. Стенки длинные, жули, там заморозить. Смотри, одного можно окушать бесконечно, второго можно бесконечно замораживать. Все. А огненное мы почти там земляное единственное, что будет проблема, потому что он земля не задамажит. Ну типа земляное можно без духа задамажить. Скажи.
Чому, блядь, не дає? Тогда до друида? Там же, там же? Ну вот и не знаю. Я думаю, можем Адури взять у 2 эффективных хавки. Просто не бай, якщо я порося сажу, по ідеї, мене хилять буде жна. 30% і давати 2 сили і 2 сили сажання. Це ж, блядь.
шо, блядь? Щито? Просто щито, блядь? Это нормально вообще, сейчас стыки накидаю, блядь. Амулеты из когтя? Да. По 1000. Да ведь просто сила. Хорош. Михи говнам просто можно убить. Це я з того, що в мене було в інвентарі, а я ще щоб викладував там дух. Так ідіть до мене. Я вже. О, трупак. Друїда, тут, по ідеї, буде що там. Безделіть. Там бар'єр. У мене підлога. Я замітив. Все выкинул. Меня выкинул. Ты офлайн, типа. Ну, точнее, не офлайн, а вышел зверь. А в Симе показываешься, что ты выиграл. Ясно. Понятно. Пойду посылку. Сейчас мы разлагаем. Розлагало, можете заходити. Так це не я, Лівнукст. А, ну ні, це мене підлягнуло. А, і ти здох. Ладно, загружаю. Ти побіг куди, ти здох? Хто? Я? Та ти. Надо туда идти, Богдан, ну, пожалуйста. А как мы туда не пидучи зайдем туда? Ну сейчас бой будет. Вот надо было взрываться. Ну что, я что, ну? Так Андрей, да, допустим. Не знаю, да, Андрей. Я пытаюсь найти книгу. Та ось дом друїда, ну ось я до нього шукаєш.
Можемо їх убити, якщо хочете. Тоді теж їх спадасть. Тільки не знаю, як це, як це повпливає на... По ідеї, нам волшебника будь-якому продати. Що скажете? Буває їх чи? Не знаю. Та не стоїть, думаю. Я не хочу. Та чо? Як же експа? Можна трьох людей вбити, кого хочеш кормити. Ну, типа, вони вроді норм. В смысле, кучу людей? Це ті NPC, які... Ну, які на мене бикували, я їх обідив на мене. Давайте. А ті, які до тебе нормально ставляться з самого начала, ти їх не убіждаєш. То тоді знімає. Окей, от цей бар'єр можна пройти просто так? Ти походу здохнеш. А, я знаю, надо криси, наверное, сначала, дай, щоб вони не знайшли їх. Давайте все-таки загружу і уб'єм їх. Хочу їх убити. Та ти зима. Та ладно, що тобі? Так а чому ми зараз не можемо просто напасти на них? Нахрена загружати? Да, согласен. Может так, к спуху не получим второй раз. А у нас за убеждение, да? Чешу. Бои. А, не знаю. Ладно, сейчас убедим их. Хэд дохнуть. А, тепер не вийшло біди. А, їх по-любому не треба вбивати. Тоді як спадалось, скажіть, будь ласка. Я не пам'ятаю точно. Андрій? Мені казалось, здалось. Сорі, пацани. Ну ти заїбав. Последній раз. Тихонько, тихонько. Вроді 500 просто. Ну окей, я просто буду ждати, блядь, а потім не буду ждати, блядь, коли я буду все лутати. Я вже четвертий раз піднімаю чинчевок. Я, блядь, четвертий раз оббігаю навколо будинка, блядь, і лутаюсь. Задалась експа. Що робимо? Іду крис травити. А я думав, ми їх убивати будемо? Ні, я думав, що якщо я їх не обійду, так вони на мене нападуть. Ну, я не обідив їх, і вони сказали, типа, ха, не лізь, ми всі ми без тебе справимося, ти вау. А, це, поможіть мені, де, ти передав мені сир отравлений? Да. Поможіть мені понаходити. Море. О, я одну помню, да, а не ще не просто. Чо на мене напав орк-боєць? І грустний пес, чо на мене напав?
це нереально. Що робити? Надо якось отравити їх так, щоб не бачив, ніхто не бачив. А чому так? То, що нападають усі орки тоді. Типа, орки захищають криз. Понял, тоді ступай. Крисиний канцлер, крисиний король і крисиний воєначальник. Що? Вроді ніхто не акрис, все нормально. Вони вбили собаку? І... Так собака своя, походу. Так, ти смієш отравляти наше золоте щастя, скармлювати його моїм солдатам? Ти дружиш з мерзкими кошками? Хто ти? Що тобі з... Кішку шукати, здання, звісно. Кішку хто-небудь бачить? Кота, кішку. Може, надіюсь, не будуть заражатись? Та собаку тільки вбила. Пофіг на собаку. Типа, ну, не завжди пофіг на собаку, ну, в даному випадку, да. Серйозно, я не можу знайти кота. Вхід в подвал, то він, напевно, буде. На самому вході.
для самого входа. А, боже. Уже тут кит. Сейчас, секунду. А знаєш, чому прикол свинину, типу? Ця свиня запечена. Її не можна ніяк скрафтити. Печелька. Свинину ніяк скрафтити? Угу. Ну, цю свиню запечена. Тільки вкрасти або купити. Есть, в общем, три варианта решения. Четыре. Решаем. Можно через Крис, можно через чувака в темнице. Один из вариантов, это мы вызываем Крис, только в другом месте. Их убиваем. И после этого кишка нам рассказывает, как попасть до заключенных. Другий вариант, это мы вызываем Крис.
я говорю з крисиним королем, він просить нас убити кішку, ми вбиваємо кішку, і цей... Ну, типа, кішка тут положительний персонаж, а криси просто хочуть жерти сир, і за цього вони виконують цей приказання орка, бо він дає їм сир. Це... Потім, це один, це два варіанти. Інші два варіанти, це ми говоримо з Ярлом про те, що треба знайти виживших людей. Ярл нам дає цей доступ до тімніці, ми заходимо в тімніцю, там висить чувак, якого питають. Ми або його спасаємо, і це, ну, ми з ним говоримо. І після того, як з ним поговорили, або даємо йому закричати, прибігають охранники, і ми вбиваємо охранників, або це... або вбиваємо його, чат не прибігають. Один спосіб дає опит за охранників, за вбивство крисиного короля, там 15 тисяч опиту дається. Мені кажется, охранника лучше всего. Ну, за цей опит ми получаємо більше за крис. Да, на крыс как-то вроде как-то неохота, если честно. Они норм пацаны были. За то, что просто выконали... Они просто хотят жрать сыл, сыр, типа, всё. Я их понимаю. Мне придётся в будь-яком випадку перезагрузить. Чё? Ай, я в твою мать, блядь. А, ну поки ми не знайдемо ключ, той, що загубили ті пацани, то походу нам не цей, нам не дозволять. Чо? Вийшов я сюди і чо? Що за бред? Фігенні двері, які відкриваються ні для чого. А, ось де. Можна я загружу? Ну, загружу. Першу. Убиваємо охранника? Бедан. Тут я знаю. Ну, рішай, що тобі більше нравиться. Да мені похуй. Так скажи, що там?
Ну, мені похуй, я сказав. Иди собирайтесь за мной, пошли. Стоп, серьезно? Это прямо отсюда? Ёпрасоте. Понятно. Что так? Да нет, типа опять книжки подбирали. Я их уже 5 раз подбирал. Ачивка, я гляну, ачивка є за вбивство або криси. Ну, є ачивка і за вбивство криси, і за вбивство кота. Так що нам робити? Ну, просто нова інформація для вас. Вбиваємо того, заоружаємо, вбиваємо наступного. Давай так зробимо. Людай мені отравлений сир. Я дав тобі вже. Я дав тоді, що тоді коли скрафтив. Ясно, тут не вилазить криз. Отлично. Так чому робимо кого першого вбиваємо? Другий варіант буде остаточним кому часу. Ну, лучше криз убити. Кіт, типа, хороший. Ну давай щас. Стоп, чи наоборот? Ну, сейчас кота, а потом крысу. Андрей, что ты выучишь? Ну, я думал сначала крысу бить, я буду быстрее скрыть. Ну ладно, мне все равно сын. Найдите мне норы, пожалуйста, крыси. Так одна же, я же тебя накрыл сразу. Смотри, иду внизу, иду к тебе. Ну, уси найдите, пожалуйста. То, что... Так, мне надо такая нора, чтобы у нас студии не заключено. Я пришел, тут есть одна нора, по идее. Вот, есть крысина. Прямо вот библиотеки. Я шо... А, цар, блядь, ты стоишь.
да. Какой библиотеке? Ну, там, где книжки валялись. Скорее. Может, семинар там. Я ще одну найшов, яка взагалі з краю. І тут ніхто нас замітити не може. Так що, звідси хтось влазить? Зараз. Треба пане встановити рішення. Торгувати дуже можна. У нього легендарний щит, легендарний шлем і легендарний амулет. Чого, блядь? Легендарний шлем. Ну він фіговий. Щит, бо там 21% поставить блок. Мінус 0,75 до приміщення. І восприємчицького ефекту заморозка. І резисти 16 до землі, 28 до води, 22 до вогню. Непоганий, але менше мовспіда, блін. Менше шанс блока. Чуваки, амулет. 24 повітря, 20 яду, 83 хп. І відражаєте 15% урона, як водою. Що ти кажете? Дано щось? Андрій? Амулет ще раз повторю. 84 хп, відражаєш 15% водою. 20% до яду сопротивлення, 24% до повітря. Мені б знадобився, мабуть, амулет Мадорі. На резисти нормально пішло. В мене такий собі. Дає трохи резиста води і відбиває 20% повітря. Типа таке. Чо? А хоча й крізніть цей раз, ми ж будемо загружати, насрати взагалі. Хоча стоп, ми ж убиваємо кота. Щас. Да? Да. Так, да. Я він втік перед тим, як я у нього останнє спитав. Ну так, довірно, треба тепер спускатися. Ми все одно, я тільки не знайду кіт. Море ще, довірно. А як кіт виглядає? Просто кіт? Так. Да. Єдиний кіт в цьому місті, чи що? Так що він єдиний в цьому місті? Так. Да. Хто бочку розбив, блядь? Чи не самого? Сумніваюся. Що собаку? Кота знайшов. Джинксіка звати? Да. Тепер ж. Ну ж все. У цих квестах, де це декілька варіантів подій, що є тільки за обидва варіанти. Не за закінчення цього квесту, а за обидва варіанти. Це просто бред. Він одне або заново перепроходить і грублять, або другий раз проходить чисто по цим другим випадкам. Last what's done is done.
Що ачівка не далась? Що ачівка дається після того, як сходимо? Зараз подивимося. Там просто ще є одне розвітлення. Її можна було вбити або сказати їй, щоб вона уходила. Я вирішив спочатку попробувати її вбити. Ничего не далось. Сейчас. Господи. Тут просто, понимаете, в чем проблема Divinity и ачивок их? В том, что тут скрытых ачивок 27, и в них немає опису. Тут есть типа ачивка с котом повязана, а есть ачивка с крысой повязана. Так в смысле дивитесь в Steam? Это надо дивитесь на Achievement Guide, если ты по ачивкам хочет. Так глянь. Там что-то стрейка бывает. Две ачивки. Одна... Так мы уже по-любому кучу проебал. Да. Одна называется... Стрейка страт. Ачивка с котом. Андрей, ты еще не спишь там? Что за хуйня? Можете купить какой-то бурьян стать из ферн from the forest spirit and give it to Арту. Я вообще не понял, что за хуйня. Про что это говорит? Це взагалі не то. Тут немає чувак пов'язаний. Тут я вбиваю, піду красиво передаюся. Ніхуя не понятно, в жопу сходить. Я поняв. Там... Типа, ти даєш кошачу м'яту арху тому чуваку, який превращається в кота, і він б'ється з кішкою в місті. Андрей, ты тут? Да, я тут. Идем, иди за мной. Угу. Скажи, как к тебе добраться? Сейчас кинем перемещение. Все, тата хуй, иди сюда. Не надо никому ничего кидать.
Андрей, ось подивись. Да, я дивлюсь. Так що, ми не будемо зарватися більшості? Не. А ви реально що питають тут? Просто не походять тут. Трішли не всіх вонахів. Вбиваємо стражників, да? Ми ж раді цього прийшли сюди. Вбиває стражників? Так. Стоп, ми кота вбивали? Ні. Ні кота, ні... Крис. Так що там нажимаємо, блядь? Якщо два, взагалі. Чому не файнул? Чому вони розбігаються? Позирь, куди Мадора, блядь, забігла. Просто позирьте. Позирьте, де Мадора, блядь. За столом, блядь. Сейчас, секунду. Кстати, надо, чтобы выжил наш пацан.
А Дейвин вообще? Барси выживет. Ну, он били вольверов. А, так похуй, это Дейвин далек. Стоп, ты чувак сейчас Биви, да? Да. Нам что, всех придется на этом поверсе быть? Теперь точно, да. В смысле теперь? То есть загранный уже был. Изи пока что. Ты убил кого-то? Ну тот чувак, кстати, мелкий, который получил. Там какой-то гоблин был. Я этого чувака бежать до нас, загрелось тут же. Хит пропускаю просто. Что-то вообще слабо, если честно. Вообще, что с вами, серьезно. Че, я другие хитсы пропускаю? Что за херня? Че, это расходы просто до сих пор? Це я хожу до сих пор. Ну, хотя, ладно, окей. С третьего раза все-таки заморозил.
Как задрить чувака? Просто смеешься. Ахахаха, и все. Да давай уж юзай свой код. Еще один. Тарасик, а что такое? Ну ладно. Охуенно, блядь. Сейчас пока подождите, ничего не любите, выйду на улицу, дивлюсь, что нас будут мучить. Не будут. Да. Все пофиг. Там еще. Не мучают тільки на одному поверсі. Подземелье сейчас правда чувак сидит один на стульчике гой. Він не буде нас мучить, подій. Ну його можна замучить, конечно. Просто так. Голзарем, голзарем, тихо, не трогайте. Дайте его бокстопам, дайте бокстопам его убить. Подожди секунду. Да ты его бачишь. Чего ничего не залутали, блядь, заебало? Ну то, что я кажу, хочу проверить. Черт. Сейчас. Він став попить водички. Тогда будем заражать, будем заражать. Богдан, ты пока там дутай. Богдан, бери позаражай. Я кину тебе дві бочки, не юзай їх, пліз. Тебе перегружено. Я знаю. Зато я тобі кидаю дві бочки. Не юзай їх. Ну не кидай нікуди. Не надо буде. Блять. А ви їх заражати будете, пліз? Пів часа. Блять, час бойовий. Так що ви будете робити? Ну, Андрій, не знаю. Я пропускаю ходи, щоб Андрій тут побалувався. Thank you.
только не ваншот же его. Канафеевый бед это не... Я не знаю. Ну, надеюсь, заражу хотя бы. Е, правда, да. Давай, Андрей, кто быстрее нажмёт пробелы. Ну, ёпта, нахуя. Андрей, пробел, пожалуйста. Пробел. Мне его глушать нужно, чёрт, мне его нужно. Нафига? Что, забудь, что? То есть? Нас не убье, пробел, пожалуйста. Ты бупор, виниконный, пробье наветь. Все, можно убивать. Всё. А я. Ясно. На две тычки. Без всего чувака ходил. Блин, постоянно. А, ну да. Ну все равно 16 ходил. Понимаете, даже на нубе какого-то, на нубика просто внедрение не действует. Это спустя один ход. Оно еще должно пропнуть так два раза. Если что. Сейчас разберемся. Ну так прикалывает, в ты другую сторону вообще все может быть. Мэна, по крайней мере. Так охуенно. То же самое. Мэна в суд. Ну да, в тебе твои действия, понятно, нормально. У всех инших всрать. Ой, сейчас заключенный. Что за хуйня? Что чувак делает? С кровати он... Чувак лишку переставляет и потом лягал на него. Стри, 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 прикол. Прикольно было, если б с ним бы, знаешь, за ним. Ага, левел дверей 40-й. А я, знаете, как можу сделать? Вот так вот. Ну, лутай пока сундук. Я для чего сюда прыгал? Посмотри. Туннель? Какие-то говно такие, дров, по-моему, тут. А, ясно. Хоть сыр, блядь. Тут туннель. Кейс. Бля, чек, тут кнопка должна. Мы же с Кристом было, походу. И всех побывало. Да? Пусть туннель. Ну тут сюда якось надо. Так а нафига, якщо мы там были уже? Чтоб выпустить этих чуваків. Чё, их можно выпускать? Да. Чи тут туннель? Це сама дальня камера, ні чорта не. Мені кажется, не можна їх опускати. Та чи тебе там? Ну ти можеш пояснити нормально? Пойдем отсюда, даже їм можна говорити. Скажи, пойдемо отсюда, їх замочать наверху і корзнити. Вони не наверх йдуть, вони ждуть, поки ми їм прийм тут. Може нам нужно ще раз істерлятись? Що ж, туннель где-то близько, в самому дальньому камері, якщо вірить другу. Трубу накрути туди, стража більше не помішає. Нужно копати, типа? Копати. Вон, блядь, кнопка. Боєво. Чого, где кнопка там була? На стене, блядь. Там была кнопка, да, полностью. Ясно. Чего он кровать представляет, боебусь? Это первые неписики вообще что-то представляют? Ну, походу, там норм просто было.
Мне мулило, блядь, лишка. Хорошо, что мы расчистили, а то сейчас бы пришлось бы сейчас этих трех дебилей защищать. Четырех. Да, это был проблематично. А дай его набить. Сохни не полез. На всякий случай. Сохран. Знаешь, типа эти рандомные там триггеры на выходе из туннеля. Ясно. Вылазим. Что? Пройти не может? Не может. Шли за мной. Идете? Давай пошли. Никто не орется. Все easy. В общем, идите додому. В смысле додому? Там, где с самого начала я начинал только это Васю сейвом. Придется весь левел тратить. Торца спать очень хочу. Давай. Немножко заканчивай. Но знаний нет. Сейчас, секунду. Да, я познаю шмот и скажу вам, что за шмот там. Пояснишь там, да? Пописню. Уже надо 5 знаний легенды набить. Андрей, прочитай, что роблять твои кунжала. Один тенебрием. Короче. 383 колющий, 60 вода, 60 тенебрий. А второй 39-65 колющий, 4-6 земля, 5-8 яд. И там еще в свойствах 25 перемещений. На, в общем, тебе два кинжала развлекается. Смотри, если что. Богдан, броня. Прочитай свою броню. Какую именно? Ну, у лучницы. И у цей. Лучница, броня, 68 брони, 1 кил сражения, 1 инициативы, 0.75 мол спида и 64 хп. В общем, броня 74 брони, плюс 1 инициатива, 21 против земли, 92 хп, и при прикосновении накладывает эффект имени. Надо? Не знаю, моя биша хп удаю, по идее, с одну. Чё? А, с телослежением? Угу. Броня меньше. Ну, броня мне ніяк не помогает сейчас вообще. Тоді для цієї... У мене броня, 162 броні мої зменшує дема. Мені на 4%. Ясно. В общем, для Мадари 110 броні — це теж броня.
110 брони, мінус 0,8 переміщення, плюс 92 хп. Якщо переміщуєтесь к ефекту прокляття, ви отримуєте 15% урону. Це надо по-любому. Надо? Да. На отражение урона еще плюс брони до хрена. Плюс 18 брони будет. Відносно много. А не, плюс 20 брони. Скільки в мене буде резист? Физ демогу. А, сила 13, ясно. Блять. Тебе немає 13 сили? Ну да. Моя бронька требувала 11. Ну я пізніше тоді одягну. Може кольцо найду собі носки. Так. А в мене є кольцо на силу. Ручний меч. Тарас, це пожик нету? На 5-й уровень. Серйозно. Єсть наручник. На 19 левел, правда, ну для наручів барабану. Дає плюс 96 хп, плюс 1 до кузнечого діла, 56 брони. Скиньте, будь ласка, мені, як в когось є, ці зельки для резиста повітрю і зельки резиста вогню. Я з них роблю дві самі імбові стріли. Це Storm Cloud, Static Cloud. І взривні стріли я роблю з огня. Бадан, тепер полазь по вуликам. Кинув тобі огня одну. А я в повітря. Полазь по вуликам, там цей. Там ключ лежить від входу в підвал. Не знаю. Я його підбирав. Давайте вже це спати. Зараз давай ми зайдемо в підвал. Це все нас пройде. До 13 левел. Не знайшов ключ. Все, тепер треба знайти камінь. А, тут сундук ще. Я знаю. Бігав. Spotted something interesting. Там ще сундук, да. Це сундук? Spotted. Так, що за хуйня, що цей камінь не підбирається? Спрятаний ключ. Дічно, спрятаний ключ ми знайшли. А який камінь? В смислі, який камінь? Чуєш? Не знаю, там написано «Под большим балуном і дому». Кузнік Нолан розказав нам, де искать тушите жителей. Среди камней и за домом у ворот поселка есть люк. А за домом у ворот поселка есть люк, крытый под большим валуном. Ключ от этого люка лежит в улье за домом. А, то я знаю, да. Там мягкие волники разбивать надо. Что это за сколько? Сейчас, Андрей, 2 минуты. Ну там разбивать на 2 минуты. По-моему, меньше, мне кажется. Кидай там в хит, блядь. У ворот поселка. Чё? Чего? За домом у ворот поселка. Яких ворот? У західних чи східних?
Як би там, де? Де? Я не пам'ятаю точно. Ну там гігантський закруглений булыжник. Наскільки я пам'ятаю. Я не пам'ятаю точно. Полутай і все. Сумно сьогодні кінець. І тут книга не нужна. А у мене тут. Чи тут книга, чи не тут? А, ні, не тут. Вона в домі волшебника. В дому волшебника можна зеркало. Вон зелье сопротивления вогня вогня. Попробуй их отпиздить. Давай я сохранюсь. Ты сохранюсь тише. Да в них нема ничего, забей. Плиз. Чего? Палец, я же тільки що присідав там уже. В них пусто было. Чего-то не хватает. Все, тут все золото. Ты же спишь, Андрей? Типа того уже. Что, можно выходить уже? Угу. Давайте смотрим. Сохрани этот раз, что это не нужно. Че ты еще будешь трус? Как без Андрея. Ну так я хотя бы золото бы все. Там было золото. Ну так сохрани, не надо просто. Сохрани. Андрей, пока тут. 20 раз золото.